Ми продовжуємо наш інформаційний марафон. Нагадую, в ефірі програма «Досить», у студії Оксана Чушкіна. І сьогодні говоримо про незаконний продаж алкоголю. Ну і, власне, про це будемо говорити разом із нашими гостями, котрі вже у нашій студії. Це Наталія Коваль, заступник начальника управління торгівлі виконкому Хмельницької міської ради. Олена Кукурудза, заступник начальника управління, начальник відділу ліцензування Головного управління Державної фіскальної служби у Хмельницькій області. Валентин Білянський, заступник начальника Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Та Андрій Оліпер, лікар, психіатр, нарколог. Вітаю вас, шановні гості, у нашій студії. Власне, перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, нашу дискусію, та я хочу, аби ми переглянули разом із глядачами сюжет. Ми проводили, власне, такий невеличкий журналістський рейд по наливайкам обласного центру. От, власне, що ми побачили, та хочемо показати і вам, але режисер мені наразі підказує, що ще сюжет до ефіру наразі не готовий, тому, напевне, питання перше до лікаря. Я вже говорила, що ми ходили по наливайкам там і бачили досить неприємну картину, страшну картину, коли на підлозі стоїть пляшка, в ній ліка, відомо, що туди наливають, так? Чим загрожує та випитих буквально там 100 грам безакцизного та якогось поганого алкоголю? Тут не обов'язково, чи 100 грам, чи це буде півлітра. Річ у тім, що людина і той же продавець, який стоїть в цій наливайці, він не знає, що він наливає. 100 грам може викликати прості диспепсичне явище, там, розстройство і тому подобне. І на цьому все може закінчитися. Але і 50 грам може визвати стійку сліпоту, а може і призвести до летального випадку. Поширеність сурогатів алкоголю зараз дуже і дуже висока, велика. І ми не можемо бути впевнені, що я не можу дати вам чіткої відповіді, що якась певна кількість є безпечною або є небезпечною. Не знаю навіть, чим порадити людям, але саме краще, певно, порадити менше вживати алкоголю на цьому. Тобто може бути шкідливим алкоголь не лише не підакцизний, той, який без акцизу там продають, тобто саморобний, самогон, будемо говорити, та називати речі своїми іменами, але й алкоголь інший, правильно? Якщо... Ми всі знаємо, що алкоголь загалом це є велика біда і проблема нашого не тільки українського суспільства, а й загалом в цілому світі. Да, і акцизний, і підакцизний алкоголь, він не завжди є корисний, і не завжди можна відповідати це тому, що він є дійсно перепровірений всіма факторами. Дуже багато випадків ми бачимо по телебаченню, і дуже багато випадків стикаюся в власній практиці, коли людина від невеликої кількості має великі хронічні захворювання, які, з якими вона буде жити дальніше, в подальшому все своє життя. Ми не можемо тут сказати, що пийте то або не пийте то. І самогон це відноситься до продуктів власного виробництва без будь-яких контролів, навіть без такого простого контролю, контроль якості води. Ми вже не говоримо про там, наявність сивушних масел і, або наявність будь-яких інших хімічних речовин, які б ніколи не пропустилися в загальне користування. Весь алкоголь є шкідливий. Ну, треба бути дуже обережним в наш час. І треба, я раджу всім так, треба зменшувати, при нагоді зменшувати загалом вживання алкоголю в будь-яких кількостях. Власне, режисер мені підказує, що у нас вже готовий сюжет для нашого перегляду. Отож, будь ласка, давайте поглянемо на екран. Піднайти наливайки у Хмельницькому, як виявилося, легко і просто. Про них не прийнято говорити, відтак відстежувати точки розливу варто по особливому контингенту. Ось цей непримітний на перший погляд заклад прямісінько на зупинці громадського транспорту відвідують в основному чоловіки. Усе тому, що крім міцної кави, тут наливають міцну горілку. Скажіть, що у вас подають зараз виробні напої? Так, подають.
А на підставі чого? Покажіть, будь ласка, документи. Ліцензію на роздрібний продаж алкоголю заклад і справді має. Щоправда, для того, аби на неї поглянути, нам довелося зачекати. Близько години її везла ось ця от панянка. Як виявилось, документ видали на кафетерії. Така ж ситуація спостерігається майже у всіх наливайках Хмельницького. Ось цей чудовий магазин, розташований в самісінькому серці обласного центру, також має ідентичну ліцензію. А отже, він є закладом громадського харчування. Вибору страв тут, щоправда, жодного. Вкусити можна або бутерброд, або цукерку. Я обично люблю собі взяти стакан солодкої води і цукерку. А от асортимент алкоголю тут вражає. Йолушка Смолка. 16,50. Та й клієнтів тут, хоч відбавляє більшість, якраз і заходять чарку другу перехилити. Власниця не заперечує, її кафетерій і правда більше схожий на магазин. Разом із тим наполягає, вона не найгірший підприємець міста. Каже, у Хмельницькому безліч точок, які взагалі торгують без ліцензії. Хорошо, а там, де немає ліцензії, де люди не працюють. А ми там їх не перевіряють, бо в них і немає ніяких документів. А ті, що працюють, платять налоги. А скажіть, будь ласка, де це? Скажіть, назвіть адресу, ми поїдемо туди. Знаєте, хорошо. Про такі незаконні точки продажу і справді знають усі, бо у кожному мікрорайоні міста є своя і, повірте, далеко не одна. Притиснути їх насправді дуже важко, кажуть в міському управлінні торгівлі. Бракує законодавства. Додають, самі можуть хіба що проводити так звані обстеження, перевірити, чи доливають повнолітнім і чи, не дай Бог, не відпускають оковиту дітям. Виконання ліцензійних вимог – це повноваження податкової. Орган, який видає ліцензію, він має це перевірити, в якому закладі, в якому місці, тому що ліцензія видається саме за цим місцем. У Хмельницькому орган, який видає ліцензію і контролює, це Державна фіскальна служба Хмельницької області. Після нашого журналістського рейду в управлінні торгівлі, кажуть, уже організовують свій. Незабаром власникам наливайок у гості слід чекати не акулпера, а управлінців, податківців та правоохоронців. Останні нагадують підприємцям про відповідальність, а вона досить серйозна. За продаж безакцизного товару світить його конфіскація і штраф від 50 до 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. За відпуск алкоголю неповнолітнім – від 30 до 100 неоподатковуваних мінімумів. А за торгівлю алкоголем з рук – від 50 до 100 і конфіскація. Минулоріч, до прикладу, оштрафували 234 правопорушника. Це в області. Чому так мало, в поліції пояснюють дуже просто. Громадяни не надто хочуть здавати точки, а без інформації та повідомлень самі просто безсилі. Зважаючи на це, копи вкотре звертаються до краян за допомогою. Зразу телефонувати на лінію 102. Це вже є повідомлення про це. Туди вийде наряд поліції, там чи в місті, чи в області. Тим паче звернеться увагу дільничого, який безпосередньо відповідає за дану ділянку території в області чи там в районі. Ну і далі будемо відпрацьовувати, щоб скласти відповідні адмінматеріали, ну і позбавити ліцензії даного підприємця, який зловживає і не дотримується законодавства. А ми продовжуємо наш ефір. Власне, мали змогу переглянути та наш сюжет. І перше питання, напевно, до поліції, оскільки от власне закінчили та сюжет на поліції. Пане Валентине, у чому є така проблема, та що навіть поліції важко притягнути до відповідальності наливайків? В чому її суть? Ну, зазвичай, в принципі, нічого надзвичайно важкого немає. Здійснюється відповідна покупка товару, після цього складається один пропущення, перевіряється ліцензія і так далі. Тобто факт тому, що ми бачили в першій частині, це ті наливайки, як говоримо, наливайки, фактично заклади торгівлі, де є відповідна ліцензія, і вже умови потім потрібно доводити в суді, чи дійсно це був магазин, чи це було безпосередньо об'єкт торгівлі лише, чи це було дійсно кафетерій, як було написано в ліцензійних умовах.
Власне, у нас є представник управління торгівлі. Чим відрізняється кафетерія від магазину? Та, наскільки мені відомо, перш за все, в кафетерії має бути роздаткова лінія. Так чи ні? Можливо, я помиляюся, я дещо читала, але я не фахівець. Ну, це не обов'язково має бути роздаткова кафетерія. Це об'єкт ресторанного господарства з нескладним приготуванням, з продажем страв нескладного приготування. Тобто допускаються такі нескладні, як бутерброди або мінімальне ще, що вони там затверджують в своєму асортименті. Але роздаткова не обов'язково. Мають бути стійки. Єдине, це навіть не можна. Може бути, як правило, вони працюють при підприємствах торгівлі або при супермаркетах, як відділи, відділ кафетерії. Ну, але, власне, наскільки мені відомо, у кафетерії однозначно має бути присутня вбиральня, проточна вода, ну і звичайно, місце для приготування за умовами, та, санітарними. Чи так це? Проточна вода, вбиральня обов'язкові. Місце приготування може бути виділено так, як стол, стіл окремий. Тобто це не передбачає. Ми всі керуємося в роботі. От є державний стандарт, яким визначено, що таке, що таке. Ну, я просто хочу, щоб побачила його, взяла з собою до студії. І дійсно саме тут прописано, що ж таке кафетерій. Я вам повторюсь з визначенням. Хвилиночку. Так, це закон. Значить, заклад ресторанного господарства, самообслуговування з асортиментом страв нескладного приготування і напоїв, торговельна зала якого обладнана торговельно-технологічним устаткуванням, призначеним для роздавання їжі. І в начальних закладах, установах, промислових підприємствах, об'єктах роздрібної торгівлі тощо кафетерій організує споживання, як правило, через кафетерійну стойку. Тобто, а магазини – це підприємства роздрібної торгівлі. Тобто, це ми маємо об'єкт ресторанного господарства, а вже магазини – це об'єкт роздрібного продажу. Ліцензії суттєво мають відрізнятись. Там ліцензія для розливу, а це продаж в магазині, це роздрібний продаж алкогольних напоїв. Тобто тут просто по ліцензії має відрізнятись. Ну, а ліцензійні умови вже, крім того, приміщення потребує необхідної площі. 20 метрів квадратних – це необхідна площа для продажу алкогольних напоїв, як в кафетерію, так і в магазині. Ну, от, власне, те, що ми побачили, площа була присутня, але ані вбиральні, та загальнодоступною. Тобто була вбиральня, але вона десь була на задньому дворі, і вона була закрита, і нею могли послуговуватися виключно працівники от, власне, цього закладу. А бутерброди робила продавчиня за прилавком. Вони стояли разом із Таранькою, аби ви розуміли весь жах і ту картину, яку ми перед собою побачили. Ну, але, власне, вони мають ліцензію, і ну, нас це, направду, здивувало. Яка процедура видачі ліцензії? Та? Ви обстежуєте перед тим податкова, чи ви просто переглядаєте документи, які вам подані вже? Дивіться, основні засади державної політики щодо регулювання виробництва, експорту, імпорту, оптової роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами визначені законом України 481 від 19 грудня 95 року. Він називається «Про державне регулювання виробництва і обігу спирту, етилового, коньячного і плодового алкогольних напоїв та тютюнових виробів». Оптова і роздрібна торгівля здійснюється суб'єктами господарювання всіх форм власності за наявності в них ліцензії. Що таке ліцензія? Ліцензія – це документ державного зразка, який дає право займатися суб'єктом господарювання, визначено цим законом,
певного виду господарської діяльності на зазначений термін у ліцензії. Згідно статті 15 481 закону, заява, ліцензія видається за заявою суб'єкта господарювання. Це після сплати за ліцензію, і він звертається до любого сервісного обслуговування, це в нас називається Центр обслуговування платників податків за місцем здійснення діяльності, тобто при ОДПІ або їх відділень в районних центрах, ну, в районах. І в нас при головному управлінні ДФС у Хмельницькій області, на базі ДПІ міста Хмельницького, можна подати заяву на видачу ліцензії, що є заява, це є підстава для видачі ліцензії. Але у нас ще таке передбачено статтєю 481 закону, що таке місце торгівлі. Це місце реалізації товарів, в тому числі на розлив, про що говорилося, в одному торговому приміщенні будівлі, за місцем його фактичного розташування, для тютюнових виробів та пива без обмеження, площі для алкогольних напоїв, крім пива, торгівельної площі не менше 20 метрів квадратних, але обладнане реєстраторами розрахункових операцій для реалізації підакцизної цієї продукції. От, власне, стосовно, це касовий апарат, да, правильно? Так, обов'язково, так, це обов'язкова умова, має бути зареєстрований касовий апарат. Що говориться про на розлив, це суб'єкт господарювання, який отримує ліцензію на право роздрібну торгівлі алкогольними напоями, має право реалізувати алкогольні напої на розлив, тільки якщо його торговий об'єкт має статус громадського харчування. Тобто він собі відкриває КВЕД, реєструє касовий апарат на магазин з кафетерієм, наприклад, як магазин-бар, кафетерій окремо. Він вже має право реалізовувати алкогольний напій на розлив. Угу. Власне, якщо у нього є касовий апарат і якщо він ним користується. Якщо не користується, яка відповідальність за це передбачена? І взагалі, яким чином то контролюєте? От ми, власне, у цих закладах, які ми відвідали, на жаль, ми не можемо називати, тому що також відповідальність для нас передбачена, але я думаю, що глядачі, які нас дивляться, впізнали кожен свій на районі. Там не користуються касовими апаратами. В одному, і в другому він є. Але ми в одному із них перебували близько півтори години. Угу. За півтори години там просто неймовірно популярний заклад. Там стоїть черга аж до дверей. І жодного разу продавець не скористалася касовим апаратом. Нікого квитанції не видавали. В іншому також... В іншій наливайці, чи нехай буде це кафетерій. Добре, там більше схоже на кафетерій, все-таки там були умови мінімальні, але вони були. Ми проводили свої контрольні закупки, так, і знову ж таки, ніхто не користувався касовим апаратом, до нього просто не звертаються. Він там взагалі от такий гарний, от, знаєте, коли користуєшся клавіатурою від комп'ютера, клавіатурою на телефонах колишніх, та стареньких ще, то завжди витираються цифри, літери. Там, я не знаю, воно просто таке новесеньке, ніби його щойно от принесли і встановили. Тобто ним ніхто не користується. Яким чином це перевіряєте? Які штрафи передбачені? Так. Дії? Управління контролю за обігом та оподаткування підакцизних товарів в нас здійснює перевірки фактичні. Тобто перевірка по факту місця здійснення суб'єктом господарювання діяльності з роздрібну торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. Обов'язковою умовою, як я вже сказала попередньо, є це реєстрація касового апарату для видачі ліцензії. Тобто суб'єкт господарювання, який здійснює цю реалізацію, зобов'язаний видати споживачу при здійсненні покупки або реалізації фіскальний чек. Тобто якщо ми це виявляємо при проведенні фактичної перевірки, робимо фактичну перевірку і суб'єкт господарювання або продавець не проводить через касовий апарат покупку, значить це відображається в акті фактичної перевірки.
складається працівниками податкової служби адміністративний протокол за статтєю 155 частина 1 адміністративного кодексу. І законом передбачено 265-м про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі послуг та громадського харчування, за якщо це виявлено перше порушення в розмірі 1 гривні. Якщо протягом року виявляється ще таке порушення, то в розмірі 100% від вартості покупки. Ми ще повернемося до обговорення саме відповідальності. Зараз хочу трошки поліцію нашу залучити. Пане Валентине, відповідальність з вашого боку. Я вже її озвучувала, так, але все ж таки 234 підприємці. От найбільше що роблять? Продають алкоголь дітям? Більше половина – це якраз і є порушення частини другої, які виявлені нашими працівниками ювенальної превенції, це якраз продаж алкоголю та цигарок неповнолітнім. Тому що це разом об'єднує, стаття об'єднує як продаж алкоголю, так і цигарок, тобто під акцизних товарів. На другому місці у нас хто? На другому місці якраз продаж без відповідної ліцензії в закладах харчування. І на третьому це продаж цигарок та алкогольних напоїв з рук. Тобто це фактично фізичні особи, які ніде не зареєстровані, це оті бабусі і так далі, і так далі, тобто які здійснюють торгівлю з рук. Власне, відповідальність, я хочу, аби ми ще раз нагадали про відповідальність, тому що от я, власне, направду не знаю, як можна боротися із такими от закладами, тому що, направду, кожен відвідувач, якого ми там зустрічали, та просто ревно захищав, ну, от, власне, такий дуже радянський наливайк. Я не знаю, чому, невже людям самим приємно, от, за таких умов проводити свій вільний час, та і всі ми люди, та хтось вживає, хтось не вживає, але просто не в таких умовах, напевно. То все ж таки відповідальність за частиною першою, це безпосередньо, коли суб'єкт підприємницької діяльності без ліцензії здійснює торгівлю від 50 до 200 неоподаткованих мінімум доходів громадян з конфіскацією відповідно предметів торгівлі та виручки, одержані від продажі цих предметів. За частиною другою сюди включено також в тому числі і торгівля неповнолітнім, продаж. Це від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. І частиною третьою, це безпосередньо з рук, це від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією відповідно предметів торгівлі. Хотів би зазначити, що за минулий рік, дійсно, як вже ми бачили в сюжеті, Дмитро Володимирович повідомив, що складено 234 таких протоколи і накладено судом стягнень, накладено і стягнуто близько 100 тисяч гривень. Тут сума серйозна. Сума достатньо серйозна. Більше того, за перші місяці, за перші два місяці цього року вже 40 протоколів складено і 2700 гривень накладено і стягнуто, тому що ще є процес, триває в судах. Тобто це протягом 3 місяців суд зобов'язаний розглянути. Тобто ми склали, направили 40 протоколів, але ще не всі розглянуті і не в всіх протоколах є рішення. Як часто люди звертаються? От, власне, раз вже я затронулася. В основному все-таки це робота безпосередньо працівників поліції. Я особисто в заявах зустрічаю де-не-де, але це буквально це одиничні випадки. Можливо, за минулий рік, ну, якщо до 10 випадків було, то це добре. Я от, власне, маю зараз секундочку звернення, та, від пані Юлії. Я прізвище вам озвучу після ефіру, тому що не маю права, але вона от пише: «Доброго дня, завітайте ще, будь ласка, у магазин «Еліт» по вулиці Зарічанська, 16. Найкраща ситуація, з малими дітьми виганяють, хамлять, бо діти їм кричать в магазині і не дають продавати алкашам, я цитую, горілку. Продавчині з відділу продажу горілчаних виробів вигнали мам з дітьми з магазину. Ситуація є давня, але продаж оковитою і свинство процвітає, на жаль». Зарічанська? 16. Зарічанська, 16. Власне, от маємо вже та перше звернення. Ми, власне, як журналісти викликали правоохоронців, фіксували, писали заяви, звісно, тому що, ну,
дуже неприємно, що у нас в місті все-таки отакі підприємці працюють, але наскільки мені відомо, управління торгівлі дуже мало насправді, от найменше серед тих, хто тут зібрався, ну лікарів ми не рахуємо, але ви допомагаєте, ви їм також допомагаєте працювати, але вплинути на них практично не можете. Чому? В чому проблема? Я знаю, що ви можете перевірити, чи там доливають, що насправді, от, ну, це комічно звучить, а перевірити, що там наливають, ви не можете. Звичайно, хотілося б бачити наші заклади всі гарними, з повним, в ідеалі, з повним дотриманням норм і правил. Але ми маємо на сьогодні не дуже, що ми сьогодні маємо? Підприємців, які на свій страх і розсуд організовують бізнес, вкладають гроші, не маючи відповідної освіти. І, на жаль, вони теж не можуть найняти собі якихось менеджерів. І якраз ми говоримо про ті магазини, коли безпосередньо частіше всього сам підприємець займається своїми справами і наймає персонал. Персонал, як ми бачимо сьогодні, якщо згідно от правил тих, тих документів, що регламентують діяльність в цій сфері, є правила продажу алкогольних напоїв. В них теж сказано, що продавець повинен знати і асортимент продукції, їх її якісні показники, терміни придатності. У горілки теж є термін придатності. І вміти користуватись касовим реєстратором розрахункових операцій, перепрошую, і знати правила пожежної безпеки, знати всі ці, норми і правила знати, крім того, там по санітарії всі норми знати і дотримуватись. Але де ж ми можемо взяти на сьогодні таких продавців? Як правило, освіту вони не отримують, і все приходить з досвідом. З досвідом, і на жаль, На жаль, ми такі маємо реалії. Ми наскільки можемо, як ми можемо впливати? Навіть от цим прийняттям рішення, міська рада прийняла рішення, яке забороняє продаж, обмежує продаж в часі алкоголю. Це один із наших кроків був. Причому це все створювалося в умовах мораторію на перевірки. Ми до цього питання дещо... Дерегулювання підприємницької діяльності. Буквально за 5 хвилин повернемося, ми мусимо перерватися. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, а ми чекаємо на ваші запитання. Сьогодні говоримо про незаконну торгівлю алкоголем. Власне, телефонуйте 6504-53. Ну і чекаємо на ваші запитання у мережі Facebook. Будь ласка, можете дивитись нас і там, і ставити запитання. Обов'язково все озвучимо. Ми маємо, власне, представників абсолютно всіх тут контролюючих органів. Можливо, маєте питання також і до лікаря-нарколога, можете їх задавати. Будь ласка, не соромтеся. Нагадую, що у нас в гостях Наталія Коваль, заступник начальника управління торгівлі виконкому Хмельницької міської ради, Олена Кукурудза, заступник начальника управління, начальник відділу ліцензування головного управління Державної фіскальної служби у Хмельницькій області, Валентин Білянський, заступник начальника головного управління Національної поліції у Хмельницькій області, та Андрій Ольпер, лікар-психіатр, нарколог. Отож, буквально кілька хвилин для нас і чекаємо на запитання від наших глядачів.